Варто нагадати, що інформація, яка з'явилася напередодні про можливе звільнення моряків, досі не отримала підтвердження. Уповноважена Верховної Ради з прав людини Денісова у середу заявила, що домовленості про звільнення досягнута. Натомість адвокат бранців Полозов каже, що йому про це нічого не відомо. За його словами, перемови тривають, але про результат він нічого не знає, а цитату Денісової українські ЗМІ неправильно подали.